У Полтаві за 2017 рік викликів правоохоронців через конфлікт у сім'ї було більше 5 тисяч. Андрій Дояр працює у патрульній поліції вже 2 роки. Зізнається, насильство у сім'ї – проблема суспільства. Згадати усі випадки, на які доводилося виїжджати, він не в змозі. Проте говорить, постраждалі від насильства не завжди жінки. Був виклик, пам'ятаю, неоднократно, так сказати, неодноразово виклик на одну і ту саму адресу, що жінка б'є свого чоловіка, на це все дивляться діти, 3 дітей, також ображають свого чоловіка ж, дітям там 10, 8, по-моєму, 3 роки, вони вже через це все проходять. Саме на тему насильства у сім'ї управління патрульної поліції спільно з благодійною організацією «Світло надії» влаштували тренінг. На нього запросили більше 20 поліцейських. Ми обговорюємо домашнє насильство, новий закон, який прийнятий з 7 грудня 2017 року, які зміни в цьому законі. І так як патрульні поліцейські – це є перші люди, які можуть спілкуватися взагалі з особою, яка постраждала або є кривдником, вони і повинні робити свій внесок. Раніше в Україні за насильство у сім'ї було здебільшого адміністративне покарання. Наразі відповідальність посилилась. Тодішній проступок, сьогодні злочин. Поліцейські, які приїжджають, наприклад, на виклик, можуть забезпечити безпеку таким чином, що одразу виписати термітовий припис. Тобто людина, яка наразі є агресором, вона зобов'язана покинути помешкання. І таким чином жінка залишається з дітьми, або якщо бажає, вона може скористатися послугами кризового центру, який є в Полтаві. Такі тренінги управління патрульної поліції благодійна організація «Світло надії» планують проводити і надалі.